в цьому класі прозвенить для вас перший справжній дзвінок. Готові? Так! Да. Можна починати? Так! Да. Я вітаю вас сьогодні. Ви нарешті першокласники. Ось так перший дзвоник пролунав у Харківській метрошколі, запрошуючи першокласників до уроку. Яскраві кабінети, необхідне обладнання, іграшки, комфортна атмосфера сприяли початку подорожі у країну знань. Міністр внутрішніх справ, завітавши до метрошколи разом з мером Харкова та на власні очі побачивши, як проходять уроки в метрополітені, зауважив, що харківська влада зробила неймовірне, створивши таке гарне і, головне, безпечне середовище для навчання дітей. Я можу сказати, що те, що зроблено на сьогоднішній день, це такий початок того, це довіра, по-перше, до влади, до всієї української влади, це довіра до місцевої влади. Ну і, звичайно, тут працюють і правоохоронці, які забезпечують порядок. І тут головне, щоб наші громадяни, батьки цих дітей були впевнені, що ми зможемо гарантувати нашим діткам безпеку. Я думаю, що навіть в таких важких умовах ми зможемо забезпечити безперервний навчальний процес для наших дітей. Я дивлюся, і медичний персонал, і викладацький персонал, і психологи, і обслуговуючий персонал, вони з задоволенням пройшли, це видно. В ігровій формі ці заняття продовжуються, звичайно, що є особливості і обмеження по часу, обмеження по перервам, але всі санітарні умови дотримані. Ну і ми говоримо про те, що Харків – це наукова столиця, це технічна столиця, це інтелектуальна столиця нашої держави. Вона відроджується знову ж таки вже не в онлайні. Освітній процес, як і планували, говорить Ігор Терехов, стартував в місті відповідно до затвердженого графіку. Перший урок традиційно патріотичний. Як виявилось, малеча добре знає такі українські державні символи, як прапор, герб та гімн. Багато сьогодні було також ігор та музичних хвилинок. Після другого уроку учні перекусили корисними бутербродами в індивідуальних одноразових ланчбоксах. Я запитав у дітей, наскільки смачно було. Так, дійсно смачно. Був гамбургер, який ми підготували, був сік. Дітям сподобалось, це головне. На станції метро «Університет» обладнано 7 класів. Наразі тут у першу зміну тривають уроки для першокласників. Продумано все до дрібниць, є й ось такі цікавинки. Кожен район відрізняється за кольором галстучка, за кольором беджика. Такі ж беджики є по районам і по класам у дітей такого ж кольору. І ми таким чином не приплутаємо своїх дітей. Вони всі знають, до кого вони йдуть, до зелених галстучків. Т'ютери супроводжують учнів до вбиральні, вирішують побутові питання, допомагають з організацією перекусів та дозвілля на перервах. На перерві діти розважаються, в них будуть фізичні паузи, в них буде фізрозминки, їм же ж треба свою енергію кудись діти. Будемо розважати. Ну, перший день – це знайомство. Всього у харківському метро наразі відкрито 61 клас. З них 23 для першокласників, 2 класи – це 11-класники, розповідає мер. Але є плани щодо й подальшого облаштування безпечного формату навчання в метро. Ми маємо таку надію, що у нас буде 68 класів. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо продовжувати такий досвід. Так, дійсно, є запит у учнів, запит у батьків, коли вони побачили, в яких умовах будуть навчатися і діти, для того, щоб обладнати нові класи. Ось так стартував у Харкові перший в історії держави навчальний рік у метро. Яна Біляєва, Сергій Перець, Стас Гришко, Юрій Бабикін. Харків новини.